Шановне нове керівництво УА. Ви тільки починаєте. Будь ласка, не повторюйте помилок своїх попередників. Залізобетонна червона картка. Залізобетонна. Це правила. Їх придумав не Івбащенко, не Козиряцький, не Монзуль. Вони такі, які вони є. Карпатам важко буде на щось серйозне претендувати в премєр лізі Піпо Інзагі, Герд Мюллер, Гаррі Лінникер, Данило Сікан. Запрошення Луніна в Баварію це дуже логічне рішення. Мінкесі. Трохи про суддів, демократію в футболі і футбольний патріотизм. Головна футбольна подія тижня, що минув, Ліга чемпіонів, ну глобально кажучи, так? дуже сильний футбол: футбол ну, справді топового рівня. Ми з вами побачили. Але я виділив для себе два найцікавіші моменти, якраз от у матчах за участю українських футболістів. Після матчу Арсенал Баварія розгорівся дуже серйозний суддівський скандал. Рефері матчу Глен Ніберг. Глен Ніберг не призначив пенальтів ворота Арсеналу. Там був момент, коли Рая, воротар Арсеналу, з лінії воротарського майданчика виконав, виконав удар від воріт, відпасувавши м'яч на Габріела. А той зупинив м'яч рукою ще раз, поставив собі там на лінію і знову виконав удар від воріт, тільки вже з іншого місця. Рефері своє рішення пояснив після матчу тренеру Баварі Томасу Тухелю, який, звичайно, був шокований, назвавши цей момент дитячою помилкою захисника арсеналу. Мікель Артета згодом, ну вже на тижні давав інтерв'ю там якесь, назвав рішення арбітра здоровим глуздом. Але але є ж правила футболу. Рая поставив м'яч виконувати удар від воріт. Команди там якраз заміни провели, і рефері дозволили виконувати той удар від воріт, давши свисток. І от після свистка Рая відпасував м'яч Габріелу і той зупинив м'яч рукою у власному штрафному майданчику. Ну Це 100% пенальті. Це мільйон відсотків пенальті, якщо відштовхуватись від правил футболу. Але, от що цікаво, медіа та, експерти в самій Англії, медіа та експерти в самій Англії просто знищили норвезького арбітра, який не призначив пенальті у ворота англійського клубу. Тому що, друзі, співвітчизники співвітчизниками, а правила правилами. А за правилами футболу це був пенальті. Другий найцікавіший момент в Лізі Чемпіонів стався в матчі Реалу із Манчестер Сіті. Наш український голкіпер Андрій Лунін пропустив гол зі штрафного від Бернардо Сілви вже в дебюті матчу. І гол цей абсолютно всі повісили як провину Луніна, який в стінку тільки одного гравця поставив. Але, але як завжди, є нюанси. Хто винен у першому пропущеному голі реалу? Що не так уже з новою нашою УАВ? Чиї інтереси захищає УПЛТБ і кому вигідно качати тему недовіри до народженого у муках проєкту? І чи нав'яже київський Динамо боротьбу Шахтарю за чемпіонський титул? Це Онер номер 98 про український футбол. І, звичайно ж, довкола футболя від оболівальника. для оболівальників, друзі. Щиро дякую вам, що цікавитесь українським футболом і дивитесь Онер. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, якщо, звичайно, вам сподобається цей випуск. І як завжди, я чекаю на ваші коментарі, ваші запитання у коментарях. На найцікавіші обов'язково буду реагувати. Ну, от вам власне і перша тема. Що ви думаєте про той пенальті у матчі Арсенала із Баварією? Чи повинні були англійські медіа підтримати арсенал в цій історії? От правила футболу чи здоровий глуст може слугувати виправданням арбітру? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А це ОНР набирає обертів. Поїхали. Про Андрія Луніна хочу поговорити. В нашому медіапросторі і не тільки багато зради полетіло. Лунін помолився в першому голі Манчестер Сіті. Це було на другій хвилині матчу. Поставив тільки одного футболіста у стінку. І як наслідок стінка ця ну, стінка не вберегла при ударі Бернарду Сіл. Я вам пропоную зараз детальніше розглянути цей епізод. Дивіться, Лунін поставив у стінку одного гравця це був зірковий Вінісіус. Вінісіус жуніор. Е, я не маю права показувати відео з Ліги Чемпіонів. Я два скріни вам запропоную. Подивіться уважно. От, якщо забажаєте, ви потім уважно гляньте це відео, я не питаю, воно було в огляді е, трансляції. Ну, в трансляції точно було, це початок матчу, ви швидко знайдете. Е, дивіться, от перший скрін. Зверніть увагу, ось місце, куди поставив Лунін Вінісіуса. Як орієнтир вам, лінія намальована спреєм. Ось тут стоїть Венісіус в цій точці. Та туди його Лунін поставив. Розумієте, Лунін перестраховувався, звичайно, і намагався закрити той гіпотетичний удар в ближній кут. Далі, що відбувається далі? Поки Сіті готує виконання штрафного, що робить його величність Вінісіус? Він переміщується лівіше, лівіше, лівіше від себе. І Бернардо пробуває акурат туди. Куди, власне, і поставив спочатку Лунін Вінісіуса. І якби Вінісіус не відійшов значно лівіше, ну відносно Бернарду правіше, відносно себе лівіше, так то м'яч просто влучив би у нього при такому ударі такі траєкторії польоту. А так він і відійшов. Ще й відвертався там від м'яча, ну імітуючи, десь може намагання відбити його своєю зірковою бразильською попою, яка регулярно знаходить собі пригоди на стадіонах Європи. От з Венісіус, там, де поставив його Лунін, цілком вірогідно, що м'яч влучив би у нього, або він би десь там виставив, що, я не знаю, там ногу, плече чи що там, ногу, напевно, ну заблокував би цей удар. Ніхто після матчу не говорив би, що Лунін поставив надто малочисельну стінку. Можливо, саме тому Тібо Куртуа, нині травмований основний голків Реала, і прокоментував цей епізод словами, що там складніша ситуація, ніж може здатися на перший погляд. І Дійсно, якщо придивитись, так воно і є. Цього вікенду Андрій Лунін видав черговий сильний матч, зігравши на сухо проти Майорки. А на тижні з'явилася інформація про інтерес до Луніна з боку Баварії. А Баварія, яка вбачає саме в Андрієві, спадкоємця Мануеля Ноєра. І я хочу з вами поділитися тим, що дізнався, ну консультуючись у фахівців саме воротарської справи. От е, ніхто реально, абсолютно жоден із моїх співрозмовників, е, наприклад, не поставив під сумнів вибір Сергія Реброва зробити Луніна номером один збірної на останні вирішальні матчі плей-офф кваліфікації на євро. Всі зараз одностайно стверджують, я маю на увазі люди, які розбираються в воротарському мистецтві. Всі одностайно стверджують, що Лунін просто неймовірно спрогресував за останній час. По-перше, про Андрія в один голос говорять як про суперпрофесіонала, вставлені до роботи, тренувань, життя поза межами футбольного поля. Це дуже важливо. Навіть не граючи, він залишався стійким психологічно і просто божевільно пахав на тренуваннях. Потрібно відзначати також, до речі, це важливо величезний вплив тренера воротарів Реалу Луїса Льопіса, чи Льопіса, чи Льопіса, якого вважають одним із найкращих фахівців у Європі. Працюючи із ним, Лунін дуже сильно додав у грі на виходах. Також він підтягнув зокрема компонент, по якому експерти мали питання до нього. Це гра ногами. І я думаю, цього сезону вже всі в футбольній Європі познайомились із пасом Андрія Луніна. Який не в одному, не в двох і не в трьох матчах, я думаю, дуже яскраво показав, що навчився відмінно починати атаки своєї команди, коли виникає така потреба. От якість пасу, ну це ж не тільки, власне кажучи, удар по м'ячу, це ще вміння оцінити позицію своїх партнерів по команді, позицію суперників, це також розуміння таймінгу, бо простіше кажучи, вчасності, правильного моменту, коли цю передачу потрібно віддавати. Андрій став набагато психологічно сильнішим, спокійним, впевненим в собі. Навіть якась помилка на полі зараз не має якогось руйнівного впливу на його психологію. Ну а якщо про гру на лінії говорити, яку експерти вважають його ну, чи не найсильнішою там, воротарською чеснотою, то е, я думаю, що Лунін входить, ну, це так дуже скромно е, кажучи, в топ-10 європейських воротарів в цьому компоненті. І коли мені компетентні воротарського мистецтва люди говорять, що. Лунін за своїм рівнем, ну це ось прямо зараз воротар для клубу високого рівня, клубу рівня Ліги Чемпіонів. А враховуючи його вік, Андрій лише 25 там в лютому виповнилось, враховуючи його ну, контрактні нюанси із Реалом. Лунін це готове рішення для топового клубу, який прагне вирішити своє воротарське питання на багато років уперед. Я, я вам чесно скажу, я не маю поки що підтверджень чи спростувань стосовно інтересу Баварії, я читав це там в іспанській пресі одне джерело. Німці поки що нічого про це не пишуть, але про Мудрика, по-моєму, також не писали, якщо я, якщо я правильно пригадую. Хоча я точно знаю, що Баварія цікавилась мудриком. Але, от просто тут важливо зрозуміти одну річ тут важливо оцінити те, що я сказав трішки раніше, і зрозуміти, що з точки зору бізнесу. З точки зору віку Мануеля Ноєра, якому ну, вже 38. Він в порядку ще, але 38. Запрошення Луніна в Баварію це дуже логічне рішення Мюнхенців. На місці босів Челсі. Я б на такого вратаря, як Лунін просто молився. Б. Але Челсі це не клуб рівня Ліги Чемпіонів. Друзі, щодня ми відчуваємо втому напругу та пресинг, і це природньо. Тож потрібно заряджатися новими емоціями, щоб продовжувати працювати, боротися та допомагати Збройним силам України. Саме тому я разом із зірками українського спорту долучився до нової комунікації Фавбет Дай спорту підтримати тебе, аби нагадати, що робити тайм-аут у складні часи це нормально. На нових гравців традиційно чекає вітальний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит за посиланням у закріпленому коментарі. Залишайся всередині гри з Фавбет. Якщо відчуваєш постійний праці, дай спорту себе відволікти та підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Фавбет. Тепер давайте, друзі, до наших внутрішніх справ. Тут завжди є про що поговорити. А тиждень, що минув, дав чимало цікавих тем. Для роздумів, для розмов, для дискусій. І от перша з них матч минулого туру Української прем'єр-ліги Минай Полісся. Матч, який виявився дуже резонансним після фінального свистка. Пане Вікторе, доброго дня! Мабуть, із запізненням, але все-таки прохання розібрати епізод із непризначеним пенальтів матчі Минай Полісся. Хоча логіка і здоровий глузд перемагає, що Закарпаття не награли на нічию, і все-таки: дякую вам, слава Україні! Тут мова йде про епізод боротьби за м'яч Василя Кравця і Владислава Семотюка. Ну, Василь Кравець, захисник полісся, Семотюк півзахисник минає. Я в минулому випуску цей епізод навіть ну, не чіпав, тому що ну, він для мене простий, банальний і очевидний. Тому що, ну, крім того, що Семотюк впав у штрафному майданчику полісся, я вважаю, там взагалі нічого вартого уваги не було. Кравець хотів зіграти м'яч, в нього за спини вискочив Семотюк, який зіграв м'яч головою. Кравець, намагаючись зіграти м'яч і розуміючи, що не може дістати цей м'яч, що суперник його випередив, він просто прибирав ногу і легко зачепив руку Симотюка. Той упав і почав кочитись від болю, там, триматися за голову. Ну, от так опис епізоду, який там пенальті. Просто найчисто чисто за логікою. Випадковий легкий удар по руці по, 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 по зап'ястю. Ну, до чого він може привести? Ну, от, якщо ви в цей час отак, чашку кави в руці тримаєте, ну, то так, такий удар каву з руки виб'є. Але вас із ніг він не зіб'є. Навіть якщо замість Василя Кравця вас по руці ненавмисне ударить 17-й номер по лісі Олександр Усик. Дуже простий епізод, на мій погляд. Навіть близько там пенальті немає. Це моя думка. А от те, що із цього роздули, я вважаю, що це навіть уже не смішно. І мене це, я вам чесно скажу, дуже занепокоїло, тому я хочу про це поговорити. Я маю на увазі інтерв'ю новопризначеного віцепрезидента Полісі Володимира Теслі, який прямим текстом звинуватив людей, які працювали після матчу Минай Полісся в студії УПЛТБ, там експерти, ведучий у заангажованості відстоювання інтересів футбольного клубу Рух на базі якого збудована студія і який. За сприйняттям Полісся є прямим конкурентом Житомирського клубу в турнірній таблиці в турнірній боротьбі. Дуже, дуже цікава цитата. Я її собі виписав, і я вам її процитую. Прошу керівників УПЛ-ТВ, це цитата інтерв'ю Теслі. Прошу керівників упл ТВ звернути увагу на це. Адже ми не хочемо, аби наш продукт став політичним інструментом чи майданчиком для популяризації одного клубу, а був саме популяризатором українського футболу, аби в студії були дискусії, а не вердикти останньої інстанції, які схиляють думку глядача лише в одну сторону. І от це інтерв'ю мене занепокоїло значно більше, ніж епізод у матчі Минай Полісся і обговорення цього епізоду в студію ПЛТБ. Чому? Тому що це виглядає як спроба політизувати футбольне. Спроба посіяти зерно розбрату в те, що настільки важко і довго створювалось. У проєкт, який тільки стає на ноги. І проєкт, на мій погляд, до речі, досить пристойної якості. Особливо з поправкою на те, що він існує не повні два місяці, я б сказав, в дуже пристойної якості. Ось це мене непокоїть. Люди, так? Люди, от, ну, коментатор Віталік Волочай, який коментував цей матч, експерти. Максим Фещук там був, Василь Кобін, ведучий, Андрій Столярчук. Ну, вони висловили свою думку. Той же волочай вважав, що пенальті не було. В трансляції він це говорив. Інші вважали по-своєму. Мали право? Ну, та мали. Так, якщо думка людей відрізняється від твоєї, то хіба це означає вже апріорі, що люди заангажовані. Тобто, от зараз, дивіться, я кажу, що пенальті у матчі Минай Полісся навіть близько не було. Так це що означає, що Минай завтра може давати інтерв'ю, що мене Полісся купило? Рух, ну вони ж конкуренти з Поліссям, також таке ж інтерв'ю може давати, що мене Полісся купило. Так воно виходить, за логікою речей. Стиль, почерк. Манера написаного у цьому інтерв'ю Теслі, це ж друковане інтерв'ю, написане. Це не те, що його на камеру знімали, він говорив. Слова підібрані в цьому інтерв'ю. Меседжі нефутбольного характеру. Знаєте, от є така фраза, я процитую цю фразу. Ми добиваємось не правди, а ефекту. Ви погугліть автора цієї фрази. Це прізвище вам багато скаже. В цьому контексті я просто одну річ усім хочу нагадати. Можливо, до речі, навіть сам Володимир Тесля десь трошки не обдумав цей момент, недооцінив всю повноту і красу розкладу, акцентуючи увагу на тому, що у ПЛТБ орендує студію на базі футбольного клубу Рух і звинувачуючи працівників УПЛТБ в заангажованості. Так от, у футбольному клубі Полісся директором з медіа, маркетингу та спонсорства трудиться Олександр Денисов. Він же засновник YouTube каналу Футбол 20. Бізнес-партнером Олександра Денисова по цьому проєкту «Футбол 20 є Іван Грисько. Він же підрядник у ПЛТБ по виробництву студійних проєктів і оглядів матчів. Тобто Іван Грисько. Партнер Денисова по проєкту Футбол 20. Є керівником і відповідальним за зміст того, що відбувається у студії УПЛТБ. Модератором студії УПЛТБ після матчу Минай Полісся був Андрій Столярчук, який працює в Олександра Денисова і Івана Гриска на студіях Ютуб каналу Футбол 20. Чи знав це Володимир Тесля, коли давав своє інтерв'ю, чи коли вичитував те, що написали від його імені? Цікаве питання, правда? До чого я це все веду? Просто зрозумійте, от якщо під таким кутом подивитися на ситуацію, як я зараз сказав, погодьтеся за бажання з часом, ну, можна вже трошки іншу картину з точки зору заангажованості вималювати, якщо шукати підстави для здогадок і генерувати теорії змов. Якщо ще раз повторю, мати велике бажання займатися політизацією замість популяризацією. Розумієте, я нікого не звинувачую ні в чому, ні в якій заангажованості. Я просто до того, що різними прикладами, різними фактами можна смикати за різні, іноді навіть цілком діаметрально протилежні ниточки. І я на цьому прикладі просто хочу закликати займатися роботою. Ретельно і відповідально займатися саме своєю роботою. Щоб, наприклад, не було так, як сталося перед найбільшим матчем в новітній історії Житомирського Полісся. От зараз от домашній півфінал Кубка України проти Ворслану це ж був найбільший матч в новітній історії Полісся. Що сталося? Та в передматчові програмці для вболівальників, своїх же вболівальників. Це ж найголовніший актив клубу, клуб для них же існує. І в цій передматчої програмці для своїх болівальників Полісся, ну, так вийшло. Грало матч однієї 4 фіналу. В Олександрії. І ще 4 березня, замість 4 квітня. Ось так. Популяризували. Чи це теж витівки конкурентів? Конкуренти когось купили. Value has arrived in the city. I'm already there. The wine in front of you today is Cassiero del Diablo. Don Melchor's finest wines, carefully guarded under lock and key, started disappearing. To keep the thieves away, he spread word that the devil lived in his cellar. Who are you? It's awake. Що скажете про Ворсклу? Чи є шанс виграти кубок України? Трошки така футбольна перебивочка. В цьому турі якраз була, ну, можна десь сказати: генеральна репетиція фіналу Кубка України. І знаєте. Ворсла показала два моменти симпатичні, на які цікаво звернути увагу. Перший момент от від Сергія Долганського як тренера можна очікувати несподіваних тактичних ходів. Вперше цього сезону він в якості тренера Полтавської Ворсли, зіграв за схемою із трьома захисниками. І на старті матчу Ворсла, граючи надійно в захисті, дуже цікаво вибігала в контратакі. Хороший і швидкісний перехід від оборонних дій до атакувальних, дуже цікаво використовували простір, створили хороші передумови для гострих моментів біля воріт суперника. Це такі от плюсові моменти. Це те, що те, що десь ну не те, що сподобалось, воно таку певну ропевної родзинки додало і десь заповідало нам певну інтригу на фінал Кубка України. Хоча здавалося спочатку до матчу, що ну це просто битва там Давид і Голіаф, так всі розуміють вагові категорії Шахтаря і Вортла сучасно. Але от Долганський після матчу сказав таку фразу: не знайшлося гравців, які могли б направити все це в потрібне русло. Він це сказав про другий тайм, який Ворсла в більшості провела. Але от я вважаю, що те ж саме можна про першу половину зустрічі сказати, от якась недосказаність у завершальній фазі. От Все ніби класно, швидко в контратація, до того завершального акценту немає. І далі ще один момент, коли було вилучено Зубкова. Так? Коли було вилучено Зубкова, Шахтар, ведучи в рахунку, закрився в обороні. Віддав м'яч супернику. Творіть? Ворсла не змогла. От від слова абсолютно. Ні витончено, ні спрощено, маючи на вістрі високого таранного центрфорварда Ковталюка проти проти ну, відносно невисоких центральних захисників Шахтаря. Просте питання: скільки разів Ковталюку м'яч було доставлено? Ну, Повітрям на голову? Щоб він використав свою перевагу в габаритах? по-моєму жодного. Раз пригадаю подачу з лівого флангу, ну не точно, а то високо м'яч пішов. Розумієте? За майже тайм в більшості, mm -hmm. Ворскла в Атаці не створила нічого. Від слова, взагалі. І вийшло, що цей матч, знаєте, от коли дирдир -дир граємо, в кінці так, все на Кубок до забитого. Оцей матч був, власне, до забитого. Тому що, по першому тайму, мені здавалося, що Ворскла справді зможе дати бій Шахтарю, в тому числі в фіналі Кубка. Але друга половина зустрічі от, е, ну, трошки так відро холодної води на голову вилила. Мене шахтар здивував. Мене пушич здивував. Я навіть не сказав би, що неприємно, навпаки. Знаєте, чим здивував? Прагматичністю. Після вилучення Зубкова перша заміна супершвидкісного Кевіна, швидкість якого, власне, і спричинила той єдиний гол матчу. Пушич замінив на, ну, по-перше, повільнішого, по-друге, більш оборонно орієнтованого Марлона Гомеса. Після цього Шахтар залишився ну, без швидкості для контратак. Згадайте момент, коли могли виходити Сікан і Бондаренко вдвох на вратаря на, на ісенка, але Бондаренко легко наздогнав захисник ворскли Павлюк. Артему просто швидкості не вистачило. Потім замість Бондаренка. Пушич випустив Назарину. На той момент Бондаренко залишався єдиним там, атакувально орієнтованим півзахисником Шахтаря на полі. І от замість нього виходить Назарина. Так? Ну, більше опорний півзахисник, правда Більше руйнівник, правда? І от Шахтар, філософія якого атаки і видовища, просто закрився в обороні, без якихось там, контрнаступальних амбіцій. Чим, я думаю, здивував усіх і насамперед Ворство. Я вважаю це чемпіонський раціоналізм. Я вважаю це усвідомлення ціни помилки і жест Пушича, яким він показав, що готовий максимально уникати ризиків заради досягнення турнірної мети, тому що вона ж найголовніша. Тобто він дав зрозуміти, що очікувати від нього заміни основного воротаря, щоб дати ігрову практику резервісту, зовсім не варто. Шахтар в атаці теж особливо нічого не створив, навіть граючи в рівних складах гол Сікана, це ж ну, наслідок грубої помилки Ворсклян, коли Судаков відібрав м'яч у Мякушка в центрі поля, Кевін той м'яч на фланзі підхопив і організував далі реактивний контрвипад на гектарі вільного простору. Ну Так, Кевін біжить. Кевін не просто біжить, а дуже біжить. І всю цю історію завершив там на бомбардирській чуєшці Сікан. Чесно, кайфує від таких голів. Піпо Інзагі, Герд Мюллер, Гаррі Лінекер, Данило Сікан. І ось цієї реалізації вистачило для того, щоб взяти гру під контроль і тримати ситуацію на полі під контролем прагматичності, навіть залишаючись у меншості. Інший важливий епізод матчу я хотів би обговорити окремо: вилучення Олександра Зубкова. І ось тут питання доброго дня. Ворскла Шахтар, ви завжди говорите, що судді допомагають Шахтареві. Була червона картка Зубкові правильною. Я не завжди говорю, що судді допомагають Шахтареві. Я говорю про це, коли судді, на мій погляд, допомагають Шахтареві. Але, ну от давайте, вилучення Зубкова. Вилучення футболіста за те, що він вдарив ногою по голові голкіпера суперник. Зубков вдарив ногою по голові голкіпера Ворслі Павла Ісенка, коли той опинився швидше на м'ячі, і забрав м'яч у руки. Які питання. Але дивіться, от нормально в такому випадку, коли Форвард перестрибує голкіпера, тому що воротар явно перший на м'ячі, він виграв вже цей м'яч. Все. Зуков ну, не те, що не перестрибнув. Він ударив ісенка підйомом стопи по голові. І я не розумію Пушича, які він там виправдання придумує своєму футболісту після матчевого інтерв'ю. І головне, я не розумію, навіщо. Навіщо? Чого ти хочеш досягти цим? Це футбол, це спорт, це емоції. Ну, факап зубкова. Ну, не стримався. Це був 100% вчинок на емоціях. Окей, винен. Руку до гори підняв, вибачте, не правий більше так не буду. Буває так в спорті. Я не розумію, який сенс спробувати це виправдовувати. І якими аргументами можна, в принципі, це виправдовувати. Залізобетонна червона картка. Залізобетонна. Рефері в полі Олександр Омельченко чітко з цим розібрався. І я, в принципі, не розумію, до речі, навіщо арбітр ВАР Денис Шурман його покликав щось там передивлятися. Хоча ні, я якраз. <с Gate> Тут я якраз чітко розумію, навіщо? Щоб потім Шахтарю сказати: ну, Двіться, я ж вас люблю, я йому говорив, а він ні. А Омельченко красий, молодець, не повівся. А тепер мені цікаво, що буде далі. Тепер мені цікаво, що буде в кабінетах. Тому що ну, у нас нова влада у футбол прийшла: зміни анонсовані, прозорість, там, публічність. Але поки що ну, анонси в дії якось не дуже трансформуються. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ Змінили. Змінили, так. Зараз замість Шумілова, який, пам'ятаєте, там Ісмаїлі колись відмазував дискваліфікацію йому скошував, щоб міг Ісмаїлі проти київського Динамо зіграти, як сказав тоді Шуміло ну, в такому ключі, щоб глядачі дивилися футбол, могли дивитися футбол команд в оптимальних складах. І от зараз замість того Шумілова КДК очолив Віталій Миколаєвич. Наум. Юрист. Член ради адвокатів Київської області, голова адвокатського об'єднання Національна колегія адвокатів. Це те, що Google про нього говорить. Хто ще у цьому комітеті? Залізка Оксана Миколаївна, заступник голови. Спіров Денис Костянтинович, член комітету. Нігрудце Олександр Олександрович, член комітету, Бухаленков, чи Бухаленков тут, перепрошую, Олександр Олександрович, член комітету, Кирилюк Марина Олександрівна, член комітету. І Рева Віталій Григорович, член комітету. І от збирається десь цей комітет, рішення, які сприймає доленосні певною мірою для футболістів, для клубів. Але ніхто про ці рішення не знає: Кого, за що, наскільки, чому саме так дискваліфікували? Попередники були відкритими, публікували рішення своїх засідань, а тут нічого. От дивіться. Марко Марвалєвич з Вереса. Наче проти кривбасу. Б'є ліктам навмисне в обличчя суперника. Отримує за це пряму червону картку. І тут бум! У медіа новина з'являється. Процитую, нападник Рівненського Вереса Марко Мрвалєвіч зможе зіграти у матчі 24-го туру чемпіонату ВіБет-ліги проти ЛНЗ. Нагадаємо, в домашньому матчі з Криворізьким кривбасом чорногорський нападник отримав пряму червону картку. Згідно з рішенням контрольно-дисциплінарного комітету УАФ, Марко Мрвалєвіч отримав фактично дискваліфікацію на одну гру та умовну ще на дві. Таким чином, Форвард точно пропустить поєдинок проти оболоні, але зможе зіграти проти ЛНЗ. Вважаю, що в ситуації, що склалося, це справедливе покарання. Тому дякую представникам контрольно-дисциплінарного комітету УАВ за те, що розібралися в ситуації та прийняли зважене рішення. Прокоментував висновок КДК УАВ, виконуючий обов'язки спортивного директора Рівненського Вереса Юрій Габовдо. Ні, для Вереса, для Юрія Габовди, це чудова робота без питань. Вони відстояли свого ключового гравця. Але до КДК є питання. Ви там для чого зібралися? Ви з цими рішенням своїми, в що і на що хочете наш футбол перетворити? Футболіст б'є гравця суперника ліктом в обличчя. Подивіться відео. Подивіться на обличчя Марвалєвича момент удару, на сконцентрованість. Нікому із людей футболу не пролізло, от нікому з ким говорив не пролізло, що це не усвідомлений удар. Жодному. Пряма червона картка від арбітра в ситуації, коли був вар на стадіоні. І далі ми підходимо до найважливішого. Ми дивимося перелік дисциплінарних санкцій. Агресивна поведінка три гри. Читаю рішення КДК УАВ. Якщо ви його не опублікували, то це не означає, що я його не читав. У мене WhatsApp працює, все нормально. Цитую: відсторонити. Футболіста ФК Верес Рівне М Від участі у матчах від участі у змаганнях на три матчі в дужках за агресивну поведінку, з яких два матчі умовно, встановити випробувальний строк до кінця чемпіонату УПЛ сезону 2023 2024 Ви коли таке рішення приймаєте? Так ви вийдіть і поясніть людям, іншим учасникам чемпіонату, особливо конкурентам Вереса по боротьбі за виживання. Оболоні, Минаю, металісту. Поясніть, з якого дива, якщо за агресивну поведінку передбачено три матчі дискваліфікації, ви офіційно, документально визнаючи правопорушення футболіста як агресивну поведінку, даєте йому де факто один матч дискваліфікації? Це справедливо? Не три, а один. Це нормально? Це чесно по відношенню до всіх учасників чемпіонату. Я розумію, що ви не з футбола. Я розумію, що ви з юриспруденції. Але ви в футболі. Тому подумайте про футбол. Тому що, дивіться, от беремо іншу історію: Оболонь, конкурент Вереса, матч проти Шахтаря. Сергій Суханов стелиться в, підкату, в підкаті ззаду. Не дістає м'яч, але дістає ззаду по ногах Маріана Шведа. Червона. Нема питань червона. І КДК в своєму рішенні трактує це як серйозне ігрове порушення. І це два матчі дискваліфікації. Тут все по букві закону, тут все, як написано е в документах, в переліку дисциплінарних санкцій, застосованих до футболістів. Тут питань немає. Але є нюанс: є два клуби-конкуренти у боротьбі за виживання. Футболіст одного клубу. Б'є суперника ліктем в обличчя в неігровому епізоді після свистка арбітра про зупинку гри. І отримує за це один матч дискваліфікації. Тому що це от умовно не смішіть людей, нікому воно не залізе. Не лізе і не залізе. І футболіст іншого клубу помиляється в ігровому епізоді, в ігровому епізоді і отримує два матчі дискваліфікації. Тут не ігровий епізод агресивна поведінка один матч, тут ігровий епізод футбольний, два матчі. Ще раз. Це нормально? І головне ж, все на мишу. Все тишком нишком. Щоб ніхто не знав, щоб ніхто уваги не звернув. Зараз зубкову на мишу що напишете? 10 хвилин дискваліфікації і два матчі умовно? Хоч три можна умовно написати. А Ці 10 хвилин зарахуйте в той час, що він не грав після вилучення в матчі проти Ворсного? Давайте. Нормально. Верес одного юриста привів на це засідання. Шахтар може собі дозволити 15 притягти туди до вас. Шановне нове керівництво УАВ. Ви тільки починаєте. Будь ласка, не повторюйте помилок своїх попередників. Все ж прописано у ваших регламентах. Нічого видумувати не треба. Підкоригувати можна, видумувати нічого не треба. Просто треба виконувати за прописаними нормами, прописаними, з якими заходили в цей сезон. Все дуже просто. А публічність ви самі декларували. Андрій Миколаївич Шевченко декларував. Новоспечений президент УГАФ декларував публічність. КДК, де публічність? Президента підставляєте? Пане Вікторе, як вам суддя в матчі Олександрія Динамо? Шепаренко в карному майданчику обіймає і кладе гравця Олександрія на землю. Це не пенальті. Брашко блокує ногу захисника і фолить. Суддя дивиться вар і зараховує гол. Скажіть, будь ласка, це суддя віддав борг за червону? Подивіться, головним арбітром матчу був Олексій Деревинський. Це суддя з історією. Один із представників українських династій, арбітрів, його батько Олег Деревинський, також був відомим арбітром. До речі, він і футболістом хорошим був із харківським менталістом Кубок Радянського Союзу. В 88-му році вигравав. Але от арбітром був одіозним, я так скажу. З орбіти легендарнішого Сергія Аршаковича Татуляна. Ну, так, всі говорили в той час в українському футболі. Хоча з іншого боку. Тоді, хто був не заробітий Сергія Аршаковича, ну той не судив. <рес> Але Олексій Деревинський, я вважаю, добре відпрацював у цьому матчі. От це моя думка. З двома жовтими Волошину розібрався все по ділу, правда? Хоча я підозрюю, що психологічно там, було нелегке рішення, тому що футболіст Динамо там, дві жовті з інтервалом у дві хвилини отримав. Футболіст Динамо дві жовті з інтервалом у дві хвилини. Моменту штрафного майданчику, ну, наскільки я розумію, про який ви згадуєте, там не Шапаренко, там Вівчаренко боровся із Шулянським, а тимчик із Ковальцем. Боролись з руками, з такими палкими чоловічими обіймами. Ну, я вважаю, що це не пенальті. Я вважаю, що це нормальна. Боротьба обопільна боротьба у штрафному майданчику при стандарті. Я вважаю, що там ніхто за межі правил не вийшов, той тримав того, той того, ну, тобто обопільно. Але розумієте, я от зараз вам знову як вболівальник скажу, що я майже не сумніваюся, що якби про рахунку 0-0 так боролися за м'яч у штрафному майданчику у Олександрії. Так? Коли проти Олександрії грало б чи Динамо чи Шахтар. Ну, я думаю, що я даю високу вірогідність, що Динамо і Шахтар били б пенальті. Але ще раз повторюю свою думку. Я вважаю, що такі моменти це не порушення правил. Я вважаю, що такі моменти це не пенальті. Обопільна боротьба, і там, ну, мені здається, взагалі ніхто не фалує. Тепер гол брашка. Гол Брашка це дуже цікавий момент. І сам гол класним вийшов. І момент боротьби брашка із Антоном Кравченком також був, я б сказав, дуже дуже інтригуючим. І ось тут я хочу зробити комплімент Олексію Деревинському. Я вважаю, що він розібрався ідеально. Хоча, от мені спочатку, здалося, степінг з боку брашка скасує забитий м'яч. Але є повтори, є вар, і повтори показали інше. Дивіться, якщо ви уважно подивитись епізод, Антон Кравченко спочатку намагався вибити м'яч. Але якимось дивом примудрився так, витикаючи м'яч, не влучити по ньому, і при цьому він втратив рівновагу. Далі Брашко нав'язав супернику силову боротьбу. Нав'язав, давайте я так скажу, за всіма канонами гри корпус в корпус, виставляючи ногу перед суперником, як, ну, як вчать. Там, Зараз модні професійні індивідуальні тренери. Я багато відео дивлюся насправді в інтернеті. От уроки е, від футбольних тренерів. Ну, типу, як правильно виконувати ті чи інші технічні елементи. Мені не допоможе, але в мене ж син росте. В е, мене вже технічний елемент один залишився, правильне відновлення після футболу. Але насправді я так, я люблю це такі відео. Я дивлюсь такі моменти. Так, от Брашко тут за всіми канонами зіграв, і повтор із за спини показав. Що Кравченко ногою просто вдарив по підошві брашка. Там, якщо фіксувати порушення правил, то з боку футболіста Олександрії там степінгу не було ніякого. Просто брашко це неймовірна машина. Я не знаю, бульдозер, каток, танк. Я не знаю, він не впав у цьому єдиноборстві, а потім забив ударом шаленої потужності. Тому я вважаю, що в цьому епізоді арбітер розібрався як артист, просто красунчик. По-моєму, що ніколи в цій, в цій програмі такого не звучало. Але так, ми критикуємо за штанги арбітрів, так? за факапи. Але ми повинні також і відзначати, коли хороша робота. Я, це моя думка. Я не знаю, що там комітет арбітрів, арбітрів розпише. До речі, от зараз теж респект їм. Тобто перестали писати, зараз розписали там багато моментів. З чимось можна. Дискутувати, але я навіть не маю з чим там дискутувати. Це називається публічність. Тут молодці, тут, тут браво. І Деревинський в епізоді Брашко Кравченко в оцінці епізоду, браво, красунче. Але знаєте, от, до речі, ще один момент, пов'язаний із рішенням арбітра, викликав серйозний резонанс в турі, що минув. І мова йде. Про насправді, якщо так от розібратись, чи не найцентральніший матч туру, оболонь минає. І про центральність я тут без сарказму, тому що тут реально був величезний вплив на боротьбу за виживання. Ми розуміємо так, вагу матчу, матч, ну прийнято говорити що там такий за шість очок. От тут яскравий приклад такого матчу. Після матчу головний тренер Оболоні Валерій Ващенко на флеш-інтерв'ю сказав ось такі слова. Я зараз ну, прочитаю вам, так? процитую. І суддів ніколи не коментував, але сьогодні такий можна сказати треш. Перебиття пенальті, призначення це буквоїдство. За духом гри, за тим, як складався матч. Це ні в які ворота не влазить. Перебиття пенальті, та за лінію всі виходять насправді. Плюс-мінус, якщо будемо в сантиметрах вимірювати, то футболу мало буде. Арбітром цього матчу працював Максим Козиряцький. Арбітром Вар був Андрій Коваленко. І коментар Іващен стосувався епізоду з виконанням пенальті Минаєм. Денис Устименко з першої спроби не забив цей 11-метровий. Арбітр прийняв рішення перебити пенальті. Тому що в момент удару е голкіпер оболоні Назарій Федорівський, жодної із них не перебував на лінії воріт, причому дуже явно. Я розумію емоції Івашенка. Я розумію емоції тренерського штабу Оболоні. От в цьому випадку я розумію їх. Тому що ну, команда в меншості залишилась після вилучення Олександра Рибки в дебюті матчу. Було важко. Ще раз, принциповість поєдинку. І тут ну, пенальті. Мене з гри нічого не може, тут пенальті. Ну, такі собі пенальті. Там захисник оболоні вистрибував, зіграв головою м'яч, але перед тим ліктем в голову в'їхав футболісто Миная Ну, по ідея головою в м'яч, але але все-таки ліктем в голову потьку розбив голову. Розумієте? Ось це називається, до речі, ось це називається ненавмисний удар. Коли людина грає в м'яч, ну за інерцією вони ж не стрибають солдатиками, за інерцією врізав. Так, це називається ненавмисний удар ліктем в голову, але це удар ліктем в голову. І це порушення правил, це пенальті. Тут ні в кого ніяких питань не виникло. І, от розумієте, усе це нагнітання, це емоція тут пенальті. Хвилювання шалене. Суперник б'є пенальті, і воротар парирує пенальті. Радощі вагон вагону, всіх це зрозуміло. Але ну, є правила футболу, правила сучасного футболу. І введення технології вар також має вплив на трактування цих правил. Коли Валерій Ващенко сам грав у футбол, тоді, от дійсно, перебиття пенальті було ну, буквоїдством. Тоді дійсно не було технологій, не було уповільнених повторів. Дуже важко було всім суб'єктам футболу справедливо реагувати на епізод: Там, воротар на лінії чи не на лінії. І в той час дійсно перебування пенальтів вважалось, ну, як пояснити це правильно. Ну, всі це сприймали, що арбітр до команди, ворота якої б'ють пенальті. Ось так це все сприймало. Але зараз же час змінився, час інший. Час технології. І вимог, в тому числі до арбітрів, із врахуванням наявності технологій. Є правила футболу. В момент виконання 11-метрового удару воротар повинен перебувати де? Правильно, воротар повинен перебувати на лінії воріт. Це правила. Їх придумав не Іващенко, не Козиряцький, не Монзуль. Вони такі, які вони є. Правила, Пенальті б'ю з 11 метрів, цієї позначки 11-метрової. Гравці виходять за межі штрафного майданчика. в момент удару повинен стояти на лінії. Це правила. І правил потрібно дотримуватися. Федерівський явно, очевидно, обома ногами вискочив з лінії воріт у поле, до удару. І вар сучасні технології це дозволяють абсолютно чітко помітити. І Козиряцький згідно із правилами футболу вказав, що пенальті потрібно перебити. Якби Устименко, до речі, не забив із другої спроби, Козиряцький повинен був би ще раз призначити перебивання пенальті. Тому що Федорівський і в другому випадку вийшов з лінії воріт у поле, вийшов до удару. Але Устименко забив і в такому випадку взяття воріт зараховується. Зрозумійте одну річ, якби Козиряцький вчинив. В цій ситуації по-іншому його повинен був би покарати комітет арбітрів, тому що це була б помилка арбітра. Це була б серйозна помилка рефері. Нас же от буквально зовсім недавно був прецедент, коли минай бив Дніпро-1 пенальті, вратар Дніпра, Волонець вийшов обома ногами з лінії воріт у поле. Навіть не так явно, як Федорівський, але вийшов. І це було помітно на стоп-кадрі. Тоді арбітри, ВАР, не вгледіли цей момент. Винок, виник резонансний випадок. І отримали. Від свого керівництва арбітри. Ну, ми ж за дотримання правил футболу. Зарядський з арбітром Вар Коваленком тут, у цьому випадку, конкретно, спрацювали чудово. Тут не може бути там, ніякого духу футболу, тут не може бути ніякого буквоїця апріорі. Це ж не боротьба за м'яч, яку можна трактувати по-різному, правильно? Дивіться, от ми ж не говоримо про дух футболу і букваївства, коли визначаємо наявність чи відсутність офсайду зараз от з технологіями ВАР. На відстань нігтя непідстриженого там, великого пальця ноги, форвард ближче до воріт суперника в момент передачі, це офсайд. Стоп кадр, лінії провели, намалювали там все, питання знято. І ніхто ж не говорить букваївство чи дух гри. Так чим ситуація із пенальтів відрізняється від цього? Так вона навіть легша, я вам скажу. Тому що це стандарт, статика. Тут чітко можна помітити, на лінії воротар чи не на лінії. Вбіг той штрафний майданчик до удару, чи не вбіг. Стоп кадр і дивимось. І вирішуємо всі питання. Це реалії сучасного футболу. І технології сучасного футболу. Дякую за контент, як завжди, все на високому рівні. Питання, які перспективи в УПЛ в теперішніх Карпат з наявним складом. Ой, я зараз був на матчі Лівий Берег Карпата, така лобова в першій лізі зустріч, і знаєте, мені цікаво було подивитись на команду на Карпати вживу. Я вам чесно скажу, от признаю, зараз щось трошки так всередині защеміло від спогадів, коли почув на трибунах це легендарне. А ми йдемо. Ух, Така приємна ностальгія, знаєте. Але якщо прагматично говорити. Я думаю, що цим складом, от конкретно ваше запитання, цим складом, теперішнім складом, Карпатам важко буде на щось серйозне претендувати в Прем'єр-Лізі. Я думаю, що взагалі ледь не в боротьбі за виживання вони будуть. Так, команда старається, що називається, грати в футбол, контролюють м'яч. Не б'ють аби куди, досвідчені, зрілі. Знають прекрасно, коли і як потрібно зіграти з точки зору прагматичності. Навіть от матчі проти лівого берега вони дуже грамотно гасили ситуацію на полі, коли лівий берег пропонував їм свою швидкість. Але ну, в Атаці Карпатам, я вважаю, якості не вистачає. Гостроти не вистачає. Дуже багато стерильного футболу. Проти лівого берега того ж, що... це перша ліга. У них перший підхід до воріт суперника був вже в компенсований час першого тайму. А наприкінці матчу, ще такий от штрих, Паркевич поміняв ну, свого єдиного фактично форварда Ігора Невеса і випустив замість нього півзахисника Єгора Демченка. Універсального, але ну, півзахисника. Тому що Форвардів номінальних, ну, нормальних форвардів немає. А Рієльсон, я так розумію, ну, це не те зараз, навіть на рівні першої ліги. А в прем'єр-лізі ми його бачили. Ну я вважаю, що він е, ну, вдовго показав, що ще сирий, дуже сирий для статусу, ну, а для статусу ударного форварда, тим більше, так? Е, для, для статусу ударного форварда, який буде створювати різницю на полі. Полісся не просто так від нього відмовилась. Я зараз по весні кілька матчів Карпат подивився. Я вважаю, що їм ну, дуже серйозно взагалі потрібно групу атаки посилювати. Там скромний вибір вінгерів. Я майже впевнений, що Мирон Богданович дуже хотів би швидкісних футболістів в Атаці додати. В прем'єр-лізі ці Карпати не зможуть грати в той домінувальний футбол, який ну, десь навмисно дають їм грати суперники в першій лізі. Розуміючи так, рівень підбір футболістів. Ну, дивіться, виходять Карпати проти лівого берега. В Карпат. Весь склад, практично, ну чи там 90% складу, це футболісти із досвідом виступів в Прем'єр-лізі. Розумієте? І в багатьох із них серйозний досвід. Бабогло виділяється на цьому тлі взагалі дуже і дуже серйозно. І от в цьому аспекті Карпати суттєво вирізняються серед цих команд. Першої ліги. тому от їм віддають м'яч. Давайте, грайте, контролюйте. Самі відходять, закриваються, ну і відбуваються там глобально, в переважній більшості. Я думаю, що відсотків 90 матчів Карпат в першій лізі в такому сценарії проходило. В Прем'єр-лізі буде інша історія. Ще раз повторюю: я думаю, що ці Карпати не зможуть грати в Прем'єр-лізі в той домінувальний футбол, як грають в першій лізі. Я знаю, що ну дивіться, що точно я можу сказати. Я знаю, що Карпати хочуть посилити кожну лінію. Мирон Богданіч хоче посилити кожну лінію. Він сам прекрасно розуміє, так, що на нього чекає, тому що досвіду в нього ого, скільки. Так. Я знаю, що центр Форварда вони шукали взимку. От, що цікаво, за останні тиждень я з ними трошки так щільно поспілкувався. У Львові був ми там разом сиділи, футбол, дивили, шахтар Тар потім тут, на стадіоні Лівий Берег, і в, в таку штуку таку річ мені розповіли: усього венесуельця Луїфера Ернандеса ну Карпатам пропонували перед поліссям Ну наскільки я зрозумів, там шеф-скаут Карпат дружить із і спілкується з шеф-скаутом полісся і От Карпатам той Луїфер в першу лігу не зайшов. Пропонували його, до речі, придбати за мільйон доларів. Карпата. Сказала, що на ці гроші має бути вища якість футболіста. От, не підійшов той Луїфер ну, перекинули Полісю. Полісся, до речі, як мені розповідають, придбало за мільйон двісті. От. А Карпати ж продовжують шукати центр Форварда. Маркевич, скільки я розумію, типову дев'ятку таку нападника, який добре веде боротьбу, чіпляється, головою грає, при цьому якісно підіграє, забиває голи. Ось такого нападника Маркевич шукає. Ще раз повторюю: там 5-6 футболістів кожну лінію шукають. Я думаю, що швидкість на фланах атаки дуже потрібна Карпатам. Варіативність на фланах атаки дуже потрібна Карпатам. Тому, якщо говорити про перспективу Карпат в Прем'єр-лізі, я вважаю, що все буде дуже сильно залежати якраз від якості підсилення. Команда, яка є зараз, ще раз повторюсь, я вважаю, феєрії Феєрія там в Прем'єр-лізі не створить. Проблема буде в тому, що Карпати. Влітку будуть заручниками часу. Вони планували підібрати гравців ось цього зимового вікна, щоб дати час там, на адаптацію, щоб вже в прем'єр-лігу залітати фактично готовою командою без кадрових пробоїв, там, можливо, десь точково посилюватись. Але взимку не склалось. Тому влітку доведеться працювати на ринку швидко і якісно. І цієї швидкості і якості великою мірою буде залежати. Те, якими будуть Карпати от, в цьому новому, в наступному сезоні, в новому сезоні у прем'єр-лізі. Наскільки вони будуть там конкурентними, чи навпаки, чи навпаки просядуть. Даріо друді в полісі. Вікторе, будуть другі Карпати. Це повернення Друді в український футбол. Також я навіть не сподівався досить резонансним явищем стало. Якщо ви мене питаєте, от я вам чесно можу зізнатися абсолютно без поняття, чого очікувати від Даріо Друді в полісі. Я впевнений, що другий Карпат точно не буде, бодай тому, що в полісі Друді спортивний директор. В Карпатах, перед тим зірці Кропивницький Друді зазнав фіаско як тренер. Я читав інтерв'ю, до речі, футболістів, які під його керівництвом працювали раніше в українському футболі. Ну, вилили трохи на нього помиїв. Але ну я, наприклад, не говорив би настільки там критично і категорично, тому що ну, дивіться, нам потрібно розуміти, що зараз Друді заходить на іншу посаду і з іншими функціями, зовсім інший проект. Друді став старшим, досвідченішим. І, і, я думаю, це також важливо, це також грає свою роль. Е, на офіційному сайті Полісі, до речі, було оприлюднено ці, чіткі цілі, чіткі завдання для Даріо Друді, і я навіть собі скопіював, я вам прочитаю. Під час спілкування з командою було озвучено, що пріоритетними напрямками ВО спортивного директора Даріо Друді будуть. Залучення і розвиток молодих талантів та формування кадрового потенціалу для створення увага, атакувальної, швидкої, вертикальної моделі ведення гри, яка викликатиме щирі неповторні емоції і дасть змогу вболівальникам пишатися клубом. Ну, сьогодні, от е, Полісся страждала в матчі проти Колоса е, в матчі чемпіонату, і оцей удар Танковського. З рикошетом від Мілька. Я думаю, викликав дуже щирі і неповторні емоції, дав змогу вболівальникам пишати клубом настільки, що там не потрібно нікого, ні спортивного директора, нікого там не потрібно. От вони сьогодні просто кайфували. Вони виграли, виграли гру, вигразли гру, в якій не заслуговували на перемогу. Але три очки, ну гол не пахне, і три очки також не пахне. Але, повертаючись до Друді, це призначення, ну на мій погляд. Говорить, що клуб все ще перебуває в пошуку правильної організації своєї структури. Наскільки я розумію, друзі спочатку планували призначити очільником академії, але згодом плани змінились. Е, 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 наскільки мені відомо, в особистому спілкуванні аргентинець переконав Геннадія Буткевича своїй обізнаності, компетентності, е, рівні там, е, розуміння футболу і знань футбольних нюансів. У світі, і от тепер він офіційно виконувач обов'язків спортивного директора. Наприкінці січня, от тільки наприкінці січня, на цю посаду в полісі було призначено Володимира Теслю. Тепер з приходом друді Тесля отримав посаду віце-президента клубу. Тут можна тільки привітати. Це називається стрімке кар'єрне зростання. Я не виключаю, до речі, що у Друді також є опція. Ну, про це десь писали інсайдери наші. Я, я чесно кажучи, якось не, не особливо уточнював, що в Друді є також опція консультування головного тренера команди Сергія Шищенка. От я скажу свою думку, якщо це правда, то в мене для Шищенка, ну, не дуже хороші новини. От. Зараз точно про призначення Друді нічого аргументованого, не тільки я, ніхто вам не скаже. Все, що буде сказано зараз, це таке ну гадання. А, знаєте. Вийде, не вийде, Нормашці, ромашці, як колись, вийде, не вийде, любить, не любить. Давайте чесно говорити, там речі своїми іменами називати. Я думаю, що ну влітку тільки можна буде починати судити. Роботу Даріо Друді до літа в нього є час познайомитись з командою, з тренерським штабом, зробити там якісь свої висновки, зрозуміти, хто що може, хто чого не може, хто і що потрібні цій команді, щоб розвивати, щоб прогресувати, щоб він, як директор на своїй посаді, як спортивний директор, ну був ефективним. Тому подивимось, літо, звичайно, літо там багато інформації дасть, а точно, вже, я думаю, буде показувати сезон, так? осінь, там, зима. Гра команди, результати. Ну, як завжди, тільки це може бути мірилом. Гра, результати і перспективи. Віктор, доброго дня! Чи справді Євген Коноплянка завершив кар'єру? Чомусь про нього мало що чути. Дякую за вашу роботу. Слава Україні! Ну, Женя, в принципі, він такий не публічний або не особливо публічний завжди був. Наскільки мені відомо, так Коноплянка завершив кар'єру, і з того, що знаю я. З того, про що активно говорять там в українському футбольному світі, зараз коноплянка в тандемі із Романом Зозулою планують займатися агентською діяльністю. Я насправді давно про це чув, але останнім часом от кілька таких несподіваних підтверджень отримав, що Коноплянка і Зозуля вже в принципі займаються агенським бізнесом. Ну, Ну, З футболістами комунікують, щось там пропонують. Причому я, до речі, чув, як і з юними футболістами українськими, так і вже з готовими, там, іменитими, статусними, ну, за українськими мірками. І знаєте, що я думаю стосовно цього, я вважаю, що це класно. Я вважаю, що якщо Жені і Ромі вдасться вибудувати правильно і грамотно свою роботу в цьому напрямку, це може стати великим плюсом для розвитку українського футболу. Я от поясню, аргументую, поясню хід своєї думки. Коноплянка і Зозуля, ну в теорії, принаймні, люди, які частину кар'єри провели в Європі, які, відповідно, в Європі повинні були набити собі достатню кількість футбольних контактів, футбольних зв'язків. Якщо вони будуть здатні влаштовувати в хороші іноземні клуби, хороші іноземні чемпіонати, на хороші фінансові умови українських футболістів, Якщо вони завдяки своїм контактам зможуть приносити українським клубам хороші гроші на трансферах футболістів, якщо вони, з іншого боку, зможуть приводити в українські клуби хороших іноземних футболістів за адекватні гроші, ну скажіть, хіба від цього не будуть у виграші всі? Я вважаю, що. Відповідь, очевидно, риторичне питання. Тому подивимось, як розвиватиметься їх бізнес, подивимось на результати, подивимось на трансфери. Зараз ну, це лише зародження. І попереду ще дуже і дуже багато роботи, а вона там в воєнському світі, ну так наскільки я спілкуюсь, розмовляю, Ой, дуже непроста, така бруднувата, так? Але насправді, друзі, я вважаю, що це реально може бути. Дуже і дуже цікава футбольна історія. І на цьому будемо завершувати. Ще раз, друзі, хочу подякувати вам за підтримку проекту. Дякую, що дивитесь. Дякую тим, хто підписаний, хто не підписаний на канал. Будь ласка, це легко. Хочу попросити вас поставити вподобайки, якщо випуск вам, звичайно, сподобався. І, звичайно, ще чекаю на ваші запитання у коментарях під цим відео. Зокрема, напишіть також свою думку, як ви вважаєте. Коноплянка і Зозулі як агенти створять конкуренцію одіозному вадиму шаблію на ринку. Чи ні? Вдасться їм це зробити? Вистачить них контактів, зв'язків, харизми, таланту і ресурсу. Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. І ще раз повторюю, чекаю також на ваші запитання, які стосуються українського футболу і довкола футболу. На цьому все щастя, вам, здоров'я, миру зустрінемось.